Напередодні на базі 4-го корпусу Мукачівського державного університету відбулося відкриття безпекового освітнього простору «Комфорт» з метою підтримки викладачів та здобувачів освіти. Все почалось ще у грудні 2023 року, коли в місті Мукачеві проходив конкурс суспільних ініціатив «Толока ідей. Безпека, інклюзія та інтеграція», в якому взяли участь студенти та викладачі педагогічного факультету Мукачівського державного університету. Успішно рухаючись від ідеї до перемоги, викладачі та студенти, тобто команда, вибрала фінансування в розмірі 235 тисяч гривень для реалізації даного проєкту. У свою чергу керівництво університету виділило приміщення та організувало проведення ремонтних робіт. Облаштували простір спільно з міжнародними організаціями. За сприяння програми розвитку ООН в Україні, за фінансової підтримки Європейського Союзу, яка була надана в межах проєкту EU for Recovery – розширення можливостей громади в Україні, а також за підтримки Мукачівської міської ради та Мукачівського державного університету. Тут є необхідне технічне забезпечення та мобільні меблі. Адже одна з цілей проєкту – реалізація різних заходів з метою розвитку навичок комунікації в молоді. Маємо декілька напрямів нашої діяльності. Це антибулінгова, антимобінгова програми, різні програми безпекові, а також програма гендерної рівності в сфері освіти. До активності плануємо залучати експертний потенціал ініціативної групи, а також компетентних партнерів. Крім того, маємо готовий до пілотування. У межах проєкту планується проведення різноманітних активностей для майбутніх та вже практикуючих педагогів Мукачівської громади з метою формування здатності у них створювати безпечне та комфортне освітнє середовище. Вже на цьому тижні ми плануємо провести перший тренінг, який буде присвячено темі «Психологічно безпечне освітнє середовище закладу вищої освіти». Основний фокус уваги буде зосереджено на студентському середовищі, оскільки, як зазвичай ми знаємо, воно не позбавлено різноманітних конфліктів, певних труднощів, які можуть негативно впливати на психологічну безпеку молоді. Даним тренінгом передбачено підвищення компетентності здобувачів вищої освіти в плані психологічної безпеки, її ролі в освітньому процесі, а також на набуття широкого спектру навичок, які допоможуть молоді ефективно будувати взаємовідносини з оточуючими. Надалі у безпековому просторі планують проводити тренінги, куди залучатимуть студентів та активних громадських діячів і викладачів закладу.